Відкритий доступ. Денна програма, де говоримо з ініціаторами громадських проєктів і мешканцями міст і сіл, що працюють на зміни. У відкритому доступі – діалоги з освітянами, науковцями і культурними діячами. Відкритий доступ. Відверта розмова. Вітаю всіх, це ток-шоу «Відкритий доступ», перед мікрофоном ведучий Дмитро Ковальов. Сьогодні з вами дізнаємося, як у Харківському районі області відбувається послаблення карантину. Поговоримо про нові умови карантину із жителями Безлюдівки, Пісочина, Липців та Південного. Першим нашим інсайдером стане мешканець Безлюдівки, який на час карантину зайнявся розвезенням піци – Микита Білецький. З ним поговоримо про ситуацію на вулицях, ринки та масковий режим карантину. Сьогодні ж будемо говорити про Харківський район і в тому числі всі такі найближчі містечка, селища, які є в Харківському районі Харківської області. Взагалі, чим от Безлюдівка цікава, що там є цікавого подивитися і чи більше стало зараз от так на око людей в Безлюдівці? Ну, цікавого, певно, наш ставок. Ну, зараз на сезон, тому, я думаю, людей більше не стало, але під червень, певно, буде людей побільше, я думаю. Ну, це 100%. Угу. Тобто у вас там є такий купальний сезон? Так, звісно. А як, на вашу думку, чи дотримувалися жителі Безлюдівки карантину, і чи взагалі ігнорували масковий режим, чи от зараз послаблення якось воно відчутне, чи взагалі не було сильно того карантину, на вашу думку? Карантинний режим був, масковий режим дотримувалися, я думаю, багато людей в масках, точніше, майже всі в масках карантинного режиму. Послаблення зараз помітно, тому що людей на вулицях побільшало набагато. Коли починався тільки карантин, дуже мало людей на вулицях, в магазинах, ну, при першій необхідності, я думаю, виходили. Так, дуже мало людей було. Зараз побільше ходять, але все одно в масках. Деякі зняли маски. Масок поменшало. А чи є взагалі от дефіцит масок і дезінфекторів, як воно було на початку карантину? Чи в Безлюдівці, в принципі, з цим уже налагоджено? З цим і не було проблем спочатку навіть. У нас 3 аптеки, і всі були добре забезпечені. Ну, якось такого прям буму, як в місті, не було. Всі встигли все купити, придбати, і нормально. Ну, в мене особисто не було такого. І у друзів також. Ось так. А як пройшли травневі свята? Чи були помітні порушення карантину, чи там велике скупчення людей, що було ще тоді заборонено? Пару разів бачив, так, на ставок, люди, ну, шашличок, ось таке. Не сказав би, що це прям велике скупчення людей, ну, до 10, може би, більше. По-різному. Зараз працюєте на доставці піц в Безлюдівці. Скажіть, чи великий попит, чи помітений такий бум замовлень? І таке з цікавого, що найбільше, найчастіше замовляють, яку саме піцу, які самі напої? Щоб сказати, що це бум, ні, але ми такого не очікували. Тобто, спочатку ми просто стартували і в тестовому режимі, ну, думали, що скоріш за все це тематика не зайде загалом. І пізніше ми почали по 20-30 штук в день доставляти. Ну, більше і більше. І це, скоріш за все, не пов'язано з карантином. Скоріш за все, це просто добра ідея. Люди хочуть замовляти піцу, навіть якщо б це був не карантин. Але якийсь відсоток того, що це і за карантином можливий. Ідея в тому, що ти сидиш вдома, а тобі привозять піцу під двері. Ну, ось так. Замовляють частіше, скоріш за все, ну, звичайну піцу там, фірмову. Вона велика, смачна. Ось, і з напоїв мало замовляють. Загалом тільки піца йде. Зрозумів. А чи контролює якось місцева поліція дотримання карантину? І от чи взагалі видно її? Тому що іноді от жителі районів кажуть, що поліції було багато на початку карантину і зараз її поменшало. Так, у нас, певно, так же сталося, тому що на початку карантину місцевої влади стало більше набагато. Ну, і у нас є місцева поліція, а її ще додали до нас. І було десь, казали, 6-7 патрулів, і зараз дуже мало видно. Ну, іноді на вулиці трапляються. Ну, контролювати так, щоб там зупинялися і казали, ви без масок, такого не було. Щоб когось штрафували, також не чув. А от чи відчувалась потреба в ринках, поки вони були закриті? І чи були вони дійсно закриті? Чи все-таки торгували якось? Ну, у нас Безлюдівці є дуже маленький ринок. Так, він не працював, ну, він тільки по вихідних. У нас відкрили АТБ,
і якогось дефіциту. Ну, були величезні черги. Ну, на початку карантину було все розкуплено. Ну, потім 2-3 дні АТБ адаптувалась, і я думаю, що ніякого дефіциту у нас не було. Ну, ринку точно. До харчування також, я думаю. А чи працювали якісь салони, там краси, чи магазини, якісь підпільно, чи як от в деяких районах буває по дзвінку, що дзвониш і приходиш під годину? Певно, я цією інформацією не володію, але ну, друзі хотіли піти, подруги знайомі на манікюр, все зачинено. Тільки на домівках люди працюють зараз. Багато хто перейшов на такий режим, що манікюр вдома, стригуть вдома, а салони, ну, не знаю, скоріш за все, зачинені. Ну так, двері зачинені, а як вони там працювали, А чи знаєте особисто не щось знаю. про такі безлюдівські волонтерські ініціативи, наприклад, за допомоги літнім людям чи тим, хто потребує якоїсь допомоги? Щось чув, точніше, не чув, а бачив. Люди в Фейсбук, в групі безлюдівській кидали об'яву допомогти сходити за в магазин за літніх людей і за ліками, і за таким іншим. Але це не дуже прижилося. Люди літні загалом вони не побачать цього. Загалом не зайшло. Це був житель Безлюдівки Микита Білецький. Дякую, Микіто. Також ми зв'язувалися із жителькою Пісочина, яка спеціально для нас прогулялася вперше за місяць селищем та поспостерігала за людьми та природою. На зв'язку студентка Анастасія Морозова. Як в Пісочині проходить зараз послаблення карантину? Чи відчутне послаблення взагалі, чи більше людей стало на вулицях? Загалом так оглядово, скажіть, будь ласка, Анастасія, як у вас там в Пісочині? Ну, я вийшла вчора вперше за місяць на вулицю і побачила, що людей, які ходять в масках, їх дуже-дуже мало. І навіть в магазинах дуже мало людей, які все ж таки надягають маску належним чином. І людей взагалі на вулицях дуже багато. А Ось скажіть, так. от послаблення карантину дало нам можливість відкривати ресторанчики, кав'ярні на вулиці, і чи помітно от попит на таке дозвілля, на таке от громадське харчування? Ну, тут не так багато кав'ярень та якихось таких ось ресторанчиків, але деякі фастфудні магазинчики працюють. Я не знаю, можливо, вони працювали і до того, але зараз все як завжди. Що в Пісочині є взагалі такого цікавого? Такі от ваші прикметні якісь риси вашого населеного пункту, які, можливо, перетягує туристів, чи якесь таке місце, в яке місцеві люблять ходити? Ох, ну мені здається, це ліс. І озеро, яке поряд з лісом знаходиться, бо там дуже гарно, спокійно і взагалі атмосфера кльова. А скажіть, от чи прийнято в Пісочині займатися спортом, тому що він, в принципі, був і дозволений, якби на карантині, і от зараз, напевно, більше чи менше стало бігунів там з собаками на велосипедах, помітно чи ні? Ну, бігунів вчора було багато. Десь я побачила, може, 7 чоловіків. І ще на спортмайданчику також були люди, велосипедистів, купа, просто купа. А чи є от в аптеках дефіцит масок, дезінфекторів, от як на початку було, чи все-таки вже налагодили постачання? Якщо чесно, я не знаю, бо я не скуплялася в аптеках. Тобто маски та дезінфектори я купляла в інтернеті, не в аптеках, тому я не знаю. А скажіть, чи от помітно на вулицях поліцейських, чи контролюють якось правоохоронці дотримання маскового режиму, чи взагалі видно їх на вулицях, чи ні? Я не бачила жодного, але мені розказували, що дійсно вони ходять та штрафують за те, що людина без маски. Але я не бачила, і в мене ніяких таких випадків не було. Про магазини ви кажете, що уже місяць не ходите на вулицю, але якось ж скуповуєтеся. Скажіть, що там в магазинах ще відчувався якийсь дефіцит через те, що ринки закривалися, там маленькі магазинчики, чи так-сяк адаптувалися? Ну, у нас тут є два таких міні-маркети. Це АТБ та Чудомаркет. І там взагалі нормально продовольчих товарів. Тобто дефіциту я не бачила. Ну, в мене батьки скуплялися, поки я сиділа вдома. І один раз я з ними поїхала, і все. На цьому все. Це, в принципі, для всіх актуально, для їх хлопців і для дівчат. Скажіть, чи от ви відчули потребу в салонах краси, і чи знаєте, що вони, можливо, працювали на карантині, а можливо, не працювали? В Пісочині салони краси не працювали. Ми одного разу визвали дівчину, яка нам підстригла там волосся. Вона приїхала до нас додому. І все, бо реально салони не працювали ніякі. Так, а яка ситуація по транспорті в районі? Чи видно, що багато людей в чергах, чи все ходить більш-менш?
активно нормально. Ну, через те, що це пісочина, тут немає таких якихось сполучень, немає автобусів взагалі. Тобто транспорту тут немає, крім машин. Але люди згуртувалися, створили бесіди у Вайбері, і вони домовляються, хто куди, коли поїде, щоб можна було до них приєднатися. Бо інакшим засобом не можна виїхати з пісочину. Тобто, якщо вже дуже треба, то можна з людьми скооперуватись на чиїсь машині поїхати, так? Так. А щось, може, про волонтерські якісь ініціативи чули щодо допомоги літнім людям чи там людям з інвалідністю, які потребують особливих потреб от зараз на карантині? Чи є таке щось в Пісочині? На жаль, я не знаю. Сподіваюся, що є, але я не знаю. Дмитре, до речі, тут біля озера виплило дуже багато дохлої риби. Я не знаю, з чим це пов'язано. Тобто вона просто лежить на березі і дуже смердить. Це оте красиве озеро, що ви казали на початку, так? Так, і воно зараз в якомусь дуже ганебному стані. Тобто ходять діти повз цього озера, а там тупо дохлі риби валяються і смердять. Це реально, ну, типу, дуже-дуже некльово. Так, згоден. Ну що ж, дякую вам. Дякую за інформацію з Пісочина, Настю. Сподіваюся, з озером все буде гаразд. Це була Анастасія Морозова з Пісочина, знову ж таки, нагадую. А ми рухаємося далі. Моя колега з телеканалу UA Харків, Юлія Полтавець, яка проживає у Липцях, займається спортом та спостерігає за рибалками на карантині. Юля розповість нам про пом'якшений карантин в Липцях та проблеми, які місцеві спільно намагаються вирішувати. Чи відчутно в Липцях послаблення карантину, чи багато стало на вулицях людей, всяких спортсменів, в магазинах покупців? З того, що я помітила, бо ну я кожного дня насправді там займаюсь, намагаюся займатися спортом. До карантину, до того як були ці дуже жорсткі заходи, я зробила таке спостереження, що тут не було нікого. Тобто ані спортсменів, ані тих, хто просто гуляє там, можливо, і батьків із дітьми і так далі, бо стадіон це чи не єдина, не єдиний засіб розваги, знаєш, тут у вулицях. З того, що я помітила, зараз стало більше людей на вулицях, у магазинах і зараз є такі повідомлення, оголошення, що більше 3 людей, ну, не можуть перебувати в магазині, і відповідно всі мають бути у засобах захисту, це маски. Зараз це і залишилось, от. Ну, це зараз є. А взагалі люди носять маски чи познімали вже? Ну, якщо, знаєш, так брати кількість людей от 20, то половина з них носитиме маски. Але от я помічаю, що багато вже і познімали, і вільно себе почувають місцеві мешканці. А що з торгівлею? Чи відчувається в магазинах чи на ринках черги, попит великий? І взагалі, чи торгівля вже повернулася в колишнє русло? З приводу ринків, у нас тут багато таких магазинів, знаєш, критих риночної системи такої, тут вона не розвинута. Здебільшого, якщо якісь такі глобальні покупки, то місцеві мешканці вони їдуть до Харкова, бо там більше можливостей придбати те, що необхідно. Попит на товари, ті, які і був, і я ж кажу, о, дрібна торгівля і там речі побутового вжитку, ті, які найбільш потрібні, вони є тут, а більш такі глобальні покупки за ними тутешні їдуть до Харкова. А от по масках, дезінфекторах в аптеках вони наявні, чи досі це ще є проблемою? Як і у Харкові, я так і тут немає вже проблеми. Наскільки ми всі пам'ятаємо, що з початку карантину у цьому була певна проблема. Зараз цього немає. У нас тут 2 аптеки, і вони забезпечені усім, що необхідно. А от ти кажеш, що займаєшся спортом, бігаєш, там проводиш час на вулиці. Скажи, чи помічала ти в період травневих свят велике скупчення людей, великі гуляння, там, можливо, шашлики? От мені інший мій учасник говорив, що люди багато шашликів смажили на травневі. Чи помічала щось таке ти в Липцях? А якщо вони були, то знаєш, я їх помітила за ароматами, які були на вулиці. Можливо, кожен у себе на подвір'ї влаштовував, оскільки тут багато, багато у людей приватних територій, так, де вони там живуть і де вони влаштовують якісь пікніки і так далі. Тобто, так, щоб відкрито на шашлики, я не бачила людей.
Тобто такого не було. Можливо, знаєш, вони переховувалися десь у лісах або поїхали там на водосховище, але ну так, відвертого порушення карантину я не побачила. А чи контролює якось взагалі карантин, що пом'якшений, що серйозний, поліція? Чи видно її на вулицях, чи зупиняє вона, якщо без масок люди ходять, чи ігнорує? Поліції я не бачила тут жодного разу і насправді не можу сказати точно. Можливо, вона, знаєш, можливо, патрулюють у якийсь певний період часу, можливо, там зранку і пізно ввечері. Я такого не помічала. А скажи, ти вже оновила зачіску чи ще от забарилась? Ще зі старою ходжу, насправді страждаю, бо я думаю, що дівчата, жінки мене зрозуміють, що треба, знаєш, вже підрізати кінчики щоденько. Насправді ще ні, ще не встигла. Тому я очікую, знаєш, такого, можливо, ще більших мір і послаблення карантину для того, аби привести себе у якийсь нормальний стан. Я от питаю всіх своїх співрозмовників з Харківського району, чи існують в їхніх громадах, в їхніх населених пунктах якісь волонтерські ініціативи з допомоги літнім людям чи людям з інвалідністю, там продукти, ну таке. Чи є щось таке в Липцях? З такого дуже активного руху я не помітила. З того, що є, наприклад, у групі у Фейсбуці Липці громадська рада, там люди гуртуються, знаєш, такі це точкові ініціативи, тобто глобального масштабу це не набуло тут. А якщо хтось і допомагає, то я думаю, що це, можливо, якісь, знаєш, родичі, знайомі і так далі. Можливо, такого немає. Тобто на загал, у такому широкому сенсі, то такого немає. Що в Липцях з транспортом? Бо я говорив з Пісочином, і з нього зараз практично неможливо громадським транспортом виїхати, бо громадського транспорту немає. І люди гуртуються в групах на чиїхось машинах їздити. Що в Липцях? Так само тут немає громадського транспорту. Єдиний засіб і можливість поїхати до там, найближчого селища або Харкова. До Харкова 30 кілометрів, це до Героїв праці. Там. Це машина, автівка. І зараз є тутешні таксисти місцеві. Вони були і до того, як ходили маршрутки. Тут у нас маршрутні таксі. І збільшили вони ціну їздять. Вони? І зараз, так, їх стало більше. Разом із тими пасажирів, відповідно, стало більше, бо немає можливості на чомусь іншому їхати. Якщо говорити про там цінову політику, наприклад, то от маршрутка до карантину там вона коштувала 16 гривень проїзд, а там машина 20. То зараз по 25-30 можна доїхати до Харкова. А що таке є ще в Липцях? Цікаве таке місце, яке притягує місцевих і, можливо, гостей. Куди в Липцях можна піти, де там зараз можуть бути цікаві події, скупчення людей? Якщо говорити про маленькі населені пункти, Липці один із таких, то, звісно, що це у теплий сезон, теплий період року – це природа. Тут особисто мені тут подобається, знаєш, таке відбувається там енергетичне оновлення, і у нас тут є водосховище Трав'янське. Власне, до нього Харків в інший бік, водосховище, до нього теж потрібно їхати, і зараз немає можливості туди потрапити. Я так думаю, що найближчим часом масового скупчення людей не буде, оскільки всі заходи, які там були передбачені, вони відмінилися і такого немає. Звісно, що я запрошую подивитися природу. Рибалок, можливо, їх також багато, до речі, із, знаєш, можливо, не шашлики, коли ти питав про 9 травня, а от рибалок багато, вони зараз, їх зараз побільшало. Смажать рибу. Ловлять і смажать. Круто. Так. Дякую, Юлю. Як чуємо, Липці оговтуються від карантину і всі галузі потроху починають працювати знову. А на зв'язку тепер Південне. Провідна редакторка видавництва «Віват» Олена Рибка, яка, до речі, веде на українському радіо «Харків» авторську програму «Літерв'ю», зараз дистанційно працює з Південного. Розкаже нам, як там з карантином і чи можна вже підстригтися та попити десь кави.
Дивіться, направду, я, наприклад, з початком карантину, завдяки тому, що наша робота у видавництві відразу перейшла на рейки дистанційно, собі закрилася у своєму дворі і тільки іноді визирала. Фактично разів два виходила до крамниці, а в основному це робить чоловік. Але якраз із послабленням мала можливість пройтися містом і після спілкування зрозуміла, що сам карантин у таких тихих передмістях, направду, був не аж такий сильний. По-перше, то дуже мало людей завжди ходить по вулицях, у паркових зонах, буквально в перших днях карантину були ще люди, але потім там все обнесли і люди не з'являлися. І буквально вчора можна було спостерігати у парку, там, де зазвичай дуже гамірно, було тільки четверо людей. Тобто було дві мами із двома дітками. Навіть вони дотримувалися тих правил, які послаблюють карантин, так, які нам дає можливість відвідувати паркові зони. Люди в масках, якщо чесно, були на вулицях, саме на вулицях, і під час суворого обмеження не дуже часто. Тобто люди зазвичай носять маски і вдягають їх тільки, коли наближаються до місць потенційного скупчення, до крамниць, коли підходять до центру. Так само і після послаблення я бачу, що хтось у масках, хтось без, але всі вони їх тримають, наприклад, на підборідді, але в магазинах чітко дотримуються цього і відстежують. А у самому південному до карантину ті ж такі кафе, які тут є, працювали тільки на винос, вони були закриті. Але от зараз, коли з'явилася можливість, наприклад, побути на відкритих майданчиках, я, якщо чесно, не бачила навіть столиків, можливо, це буде пізніше, коли стане тепліше. Я думаю, що, направду, в таких невеличких містечках, в невеличких селах карантин, ці от обмеження, які знялися, направду, не так сильно позначиться, тому що люди до того, направду, були досить розслаблені. Але при тому я бачу, що, наприклад, у магазинах всі чітко дотримуються цієї і дистанції, і немає того, що було до карантину. Олено, скажіть, так. А чи видно на вулицях поліцейських, чи контролюють вони дотримання карантину, чи взагалі видно їх, що вони контролюють дотримання правопорядку, чи їх поменшало? Поліцейські і взагалі органи контролю з початком карантину були дуже активні. Так вони інколи проїжджають вулицями, наприклад, перевіряють, зупиняють автомашини, але наскільки я бачила із того, за паркану, так, це завжди відбувається дуже, дуже чемно і просто перевірка. Так? Тобто я бачу, що водії, наприклад, навіть у містечку їздять дуже часто саме вже в масках, тому що зазвичай вони кудись потім виходять. І, скажімо, в центрі стоять наші поліцейські, так, наш дільничий пункт, який саме в центрі відбувається, і вони чемно інколи нагадують людям про те, що де ж ваша маска, так? Тобто, якщо вона просто на підборіддя. Але знову ж таки строєвим кроком ніхто не ходить, і зрештою, це більше дається на відкуп саме свідомості громадян, так? Тобто населеного пункту. Міська рада, наприклад, постійно про це нагадує і проголошує, і пишуть у соціальних мережах, тому я думаю, що, в принципі, це дає можливість і далі якось без форс-мажорів жити в містечку. Хоча інколи хвилі паніки прокочуються. Пані Олено, розкажіть про відкриті нові можливості, які з'явилися у південничан. Наприклад, чи оновили ви зачіску, чи зробили манікюр, чи це не було проблемою і на карантині? А якщо чесно, то наш салон краси місцевий, щойно оголосили про те, що буде послаблено карантин, вони тут таки стали писати всюди, де тільки можна, ми відкриваємося, давайте 11-го. Я, якщо чесно, і чесно вам скажу, я намагаюся менше з
послабленням карантину висуватися, тому що розумію, що це все одно розслабляє людей і відповідно з'являється ще більше ризиків. От, але мій чоловік сходив до місцевої перукарні, стригся, і йому якраз сказали, що там дуже багато хто записався. Люди скучили, люди багато запитували у місцевих чатиках, а коли ж, а коли ж, а хто приймає, а хто не приймає, тому що навіть наші місцеві майстри багато хто написав про те, що під час карантину того суворого вони обмежують відвідування. От, тому такий ось салон краси відкрився, і я думаю, що тепер всі стануть красивішими ще більше. Але і так, ну от я бачу, що з'явилися, відкрилися, от коли дозволили торгівлю на ринках, то просто пожвавішало цей от обмін рослинами. Багато хто із мешканців Південного, які забули про те, що можна працювати на землі, цього року кинувся висаджувати квіти, запитувати, як саджати спаржу і помідори чері, ну і всі це таке інше. Я думаю, що налагоджується натуральне господарство навіть у невеличких містечках. Ага, будемо мати хороші нові овочі, так? В зв'язку з карантином. Ну, так, в кого які вийдуть. І ще отаке маленьке запитання, чи знаєте ви щось про місцеві ваші волонтерські ініціативи, допомоги там нужденним, літнім, людям з інвалідністю, які от зараз позбавлені трошки можливості самим скуповуватись, можливо, якісь є штуки, чи чули? Так, в нас от щойно почався карантин, і, скажімо, в сусідніх містечках організувалися такі волонтерські групи. У нас теж створилася група волонтери Південного, і вони збирали інформацію, розвозили, оголосили про те, що будуть допомагати розвозити людям самотнім або людям, які не можуть, скажімо, там де дійсно потрібна допомога, вони допомагали їм доставляти різні продукти, ліки. Ну, такого плану. Окрім того, ну, скажімо так, ще, звісно, були і збори для багатодітних родин, то їм, здається, продуктові набори від якихось організацій, ну, здається, це було чи АТБ, але не впевнено. Тут не впевнено, роздавали від міської ради. От, раз на тиждень гарячі такі продуктові, продуктова допомога саме з гарячими обідами і ще з чимось вони отримували і дякували міській владі. Ну, і знову ж таки, це за підтримки бізнесу. Так, зрештою, по добросусідськи уточнюю, так, скажімо, якщо потрібно сходити в крамничку, то перед тим дуже багато хто запитує, чи не потрібно ще й, наприклад, стареньким сусідам привезти. Тобто тут якраз це налагодилося. Ну і, звісно, це не прямий волонтерський, так? Але всі розуміють, що передмість, з яких перестали їздити громадський транспорт, та всі автобуси відмінилися, але багато хто в нас тут працюють і лікарі, і люди, які працюють, скажімо, на енергетичних, власне, на заводах, які займаються енергетикою, то багато хто із водіїв пропонували свої послуги. Ну і зараз я бачу, що налагодилася оця служба підвези. От, щоправда, ну от мені, наприклад, 12-го довелося скористатися, бо я виїжджала на один день в офіс. Водії в масках, і всі пасажири теж одягають чемну маску, якщо це не знайомі водії, от, і користуються антисептиками. Ну, це теж певним чином волонтерська допомога, тому що людям дійсно ніяк доїхати на роботу, а інколи все-таки є в цьому нагальна потреба. Якщо в перші дні хтось, наприклад, брав якісь завищені ціни, то це відразу відгукувалося там шаленими коментарями, обговореннями, дискусіями. То зараз вирівнялося і все в тій самій ціновій політиці, що й було до карантину. Тобто дістатися до Харкова можна за 20 гривень, а дехто із водіїв підвозить просто безкоштовно, якщо, скажімо, це лікарі, ну або просто люди, яким потрібно дістатися.
Дякую, Олено. На зв'язку було Південне. Там люди потроху починають гуляти, записуються до салонів краси та чітко дотримуються маскового режиму в крамницях. Це була Олена Рибка, наш інсайдер з Південного. А час програми вже добігає кінця. Сьогодні в ток-шоу «Відкритий доступ» говорили про пом'якшення карантинного режиму на Харківщині. Концентрувалися сьогодні на Харківському районі. Опитали мешканців Безлюдівки, Пісочина, Ливців та Південного. Дякую всім нашим інсайдерам за інформацію, а вам, слухачі, за увагу. Це було ток-шоу «Відкритий доступ» на хвилях Українського радіо Харків 106.1 FM. В студії працював журналіст Дмитро Ковальов. Ефір забезпечувала звукорежисерка Галина Доплінат. Дякую за увагу. Бережіть себе. Почуємося. У відкритому доступі може з'явитися і ваша проблема або тема для обговорення. Телефонуйте і пишіть на фейсбук-сторінці Харківського обласного радіо. «Відкритий доступ». Відверта розмова.